початком повномасштабної війни чимало громадян вимушено покинули Україну і знайшли прихисток за кордоном. Брали з собою речі першої необхідності. Після адаптації до нових реалій перед біженцями постала ще одна проблема – українські книги. З різних куточків світу почали надходити звернення. Тоді в Закарпатській обласній бібліотеці розпочали збір. З березня і донині ми зібрали близько 5 тисяч примірників книг, які надсилали в Чехію, в Польщу, Словаччину, Німеччину, Австрію, в Естонію. В період активних бойових дій держави-терориста і агресора на території України ми навіть надсилали книги в українські бомбосховища, де перебували компактно по 70, по 100 дітей разом з волонтерськими посилками туди. Останній раз друковану продукцію відправляли в Естонію. Налагодили співпрацю з місцевими бібліотекарями та навіть відкрили відділ української літератури. Попит на книжки рідною мовою серед біженців чималий. І яке наше було приємне несподіванка, коли до нас звернулися інші українські громади з маленьких містечок Естонії, які побачили інформацію про те, що в Таліні є українські книжки. Вони попрохали нас для того, щоб ми підтримали ще і міста районного типу, де також багато українських родин і немає змоги читати книги українською мовою. До благодійної просвітницької акції долучаються як небайдужі містяни, так і працівники бібліотеки. Вікторія Павлович – працівниця закладу. Принесла 4 дитячі книги, які незабаром відправлять співвітчизникам за кордон. Перша книга – це «Легенди та міфи України» із ілюстраціями, такими різнокольоровими, із малюнками по-українськи обов'язково, щоб були. Це навіть швидше, як збірник буде. Далі це «Твоє тіло. Цікавий механізм». Це, щоб діти знали іменно як анатомію, у більш цікавому, по малюнках розуміли їх і дивилися. Ну, на даний момент це вперше. Це з домашньої бібліотеки, те, що було, те, що мені ще батьки, коли я була менше, купляли. Поки я не віднайшла тільки 4 книги. Далі буду і друзів, і рідних просити, щоб приносили. Це і художня література, і якісь енциклопедії дитячі з малюнками, щоб було більше дітям цікаво, щоб вони читали іменно українською мовою і з ілюстраціями, щоб було більш цікаво. Збір книг в обласній бібліотеці триває. Організатори акції закликають громадян активно долучатися, нести книги до закладу. Адже нашим співвітчизникам за кордоном потрібна не лише матеріальна допомога, а й духовна – українське слово.